33-річний військовий Володимир Комаров родом із Хмельницького. До повномасштабного вторгнення працював на підприємстві з виготовлення молочних продуктів. Півроку тому отримав повістку, розповідає його однокласник Олександр Шнайдра. За його словами, в армії до цього загиблий не служив. Він навчався, проходив навчання в Рівному. Ніхто не очікує цього, але приблизно як він говорив, що напевно я також піду. Як і всі хлопці. Директорка школи, де навчався Володимир, Алла Смертюк, говорить, запам'ятала його як уважного до всіх. І під час навчання, і вже після закінчення школи. Він працював на різноманітних роботах, але суть у тому, що він завжди відзначався своєю безпосередньою такою людською добротою. Він мав багато друзів, він пам'ятав учителів, що буває не так часто. Він був хорошою людиною. Володимир Комаров служив у батальйоні «Берлінго», загинув 9 листопада на Куп'янському напрямку. В нього залишились мати та сестра. Одруженим не був. Поховали військового на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.